Миколаївська обласна рада, Маріупольський драматичний театр, будівлі зруйнованого Бахмута та Херсона. Всі ці споруди Олександр Єрмолаєв відтворив з конструктора Лего. Чоловік ділиться, зіштовхнувся з хвилею хейту, коли тільки розпочав цим займатися. Ну, воно ж скучно, типу, нафіга. Причому більше те, що мене, ну, як це вкурвлювало на той момент, це те, що казали, що я не з того міста почав, що нащо розповідати про якийсь Миколаїв, який там, ну, більшість людей і не знає, що тут взагалі є, що це за місто. І, ну, якщо є Київ, є Харків з чудовими архітектурними спорудами, там та ж Одеса, Львів, де, ну, просто бери кожний другий будинок і це буде круто. Олександр підкреслив, не слідує мету популяризації саме Миколаєва, але з початком повномасштабного вторгнення розширив цей проєкт та почав відтворювати будівлі, зруйновані російськими військами по всій Україні. З початком повномасштабного вторгнення, ну, звісно, перші дні взагалі мова не йшла про Лего, все це було згорнуто. Але з часом, сидячи в коридорі, я зрозумів, що треба, ну, використовувати наш інструментарій для того, аби показувати воєнні злочини, які коять росіяни на нашій землі. І тому ми сконцентрувались на відбудові саме тих споруд, які постраждали від обстрілів або були повністю зруйновані. Одна з робіт чоловіка – будинок офіцерів флоту у Миколаєві. Олександр говорить, технологія створення у нього неправильна, але швидка і економна. Будь-яка модель, вона проєктується від вікон. Тобто, оскільки в Лего вікно – це, ну, стандартна деталька, то ми просто дивимося на нереальну будівлю, на її вікна, і приблизно на око вираховуємо, там, скільки між двома вікнами, скільки висота, там, ну, всі відступи. Але починаємо це все від вікна. За словами чоловіка, зараз конструювати допомагає спеціальний ресурс, на якому з деталей конструктора можна зібрати споруду онлайн і вже виходячи з цих даних відтворити її наживо. Проєкт зародився під час коронавірусного карантину. І спочатку це було виключно моє таке хобі. Я не сподівався на його продовження, якусь таку постійність, серійність і так далі. Але коли побачив фідбек від користувачів соцмереж, де я викладав свої роботи, зрозумів, що людям це цікаво, це корисно взагалі, як популяризація історії Миколаєва в той час. Олександр говорить, в 2022 році до проєкту «Міні-місто» приєдналися фанат Лего Артур Самков з Польщі та Ілля Зубашев, стоматолог родом з Краматорська. Мабуть, найвідоміша така робота моя буде – це ластівчине гніздо. Воно не було пошкоджене, але воно є символом українського Криму, я б так сказав. Ну, в принципі, не українського Криму, а Криму як такого, але над ластівчиним гніздом був прапор, брали участь ми з цим гніздом у проєкті від United 24. Там було створено 5 унікальних наборів, розіграно серед тих, хто задонатив. Дуже пишаюсь тим, що вдалося зібрати дуже велику суму. Ілля говорить, збирає будівлі з Лего, коли має на це час та натхнення. І саме, мабуть, після удару по Краматорському вокзалу, коли Олександр збудував Краматорський вокзал, то я вирішив, що треба включатися. Я будував дом Юр'єва Маріуполя, будував Вінницьку адміністрацію і будував Лисичанську гімназію. Через обмеженість у деталях Лего більша частина робіт команди «Міні-місто» зберігається в електронному форматі, розповів Олександр Єрмолаєв. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.